2 грудня внаслідок переміщення активного циклону з північного заходу очікується ускладнення погодних умов. Сніг та мокрий сніг, вночі місцями сильні опади, місцями складні відкладення, ожеледі та мокрого снігу, подекуди хуртовини, на дорогах ожеледиться, подекуди снігові замети. Вітер південно-західний з переходом на північно-західний 7-12 метрів за секунду, пориви 17-22. Температура протягом доби від 3 морозу до 2 тепла. Наступні 3 доби часом невеликий сніг. Поступове зниження температури вночі до 5-10 морозу, вдень до 1-6 морозу.